До нас вже долучився Олександр Мусієнко. Ну і, власне, з ним обговорюємо останні події на полі бою безпосередньо і на полі дипломатичної боротьби. Пане Олександре, вітаємо вас. Конгрес США схвалив законопроект щодо виділення допомоги Україні. От що входить в цей перший пакет допомоги, коли ми його побачимо на фронті? Тому що від Пентагону ми ще до ухвалення цього законопроекту чули, що допомога стоїть спакована і тиждень часу їм потрібен для того, щоб її відправити в Україну. Так, дійсно, це дуже важливий пакет. Він очікуваний, вистражданий, можна сказати, вже. Тому що зараз, я думаю, після того, от як Росія знову ж таки інтенсифікує бойові дії, нам особливо критично зараз потрібно деякі речі. От якраз, якщо ми говоримо про снаряди, якщо ми говоримо про ракети до ППО, то вони точно спаковані вже. Тобто це те вже, що має відправлятися, вони чекають, цей запит існує давно. Снаряди і ракети до ППО. Стоїть питання про атакамси. Для мене це найважливіше, тому що вони дуже зараз потрібні, оскільки, коли ми говоримо про те, що треба сповільнити наступ ворога, то треба його зустрічати на підступах. Бо для нас стоїть важливе питання ще й фактично вести дистанційну війну настільки, скільки це можливо. Чим більше дистанційна війна, тим менше вона контактна, тим менше гине наших військових, тим менше отримують поранення. І тому для того, щоб не давати ворогові нормально пересуватися, треба атакамси. Далі це ж F-16, які мають з'явитися вже незабаром. Підготовка до цього дуже активна. Ви бачите, як відпрацьовують по радарах, по системам ППО. Це означає, що, зокрема, іде підготовка до розгортання F-16 найближчі тижні в Україні. До них ракети так само. Тобто до них передбачені ракети. Наскільки я розумію, мова йде і про JASSM. Це дальністю на 450 кілометрів повітря-земля, яке дає можливість вражати так само тили. І далі це вже йде поповнення тих запасів, які, скажімо так, ми вичерпували по артилерії. Далі йде по підтримці наших ППО, це системи NASAMS. Я сподіваюся, що будуть і Петріоти, кошти дозволяють це зробити. І бронемашини. Тобто поповнення танків, поповнення бронемашин, починаючи від Хамві, закінчуючи страйкерами і іншими. Пане Олександре, коли ви говорите про ракети такої дальності, які дозволяють бити по тилах, ви все-таки маєте на увазі тили на окупованих територіях? І загалом, якщо ми говоримо про американську допомогу, оце гласне або негласне правило, що вона не використовується для ударів по Росії, воно зберігатиметься? Воно зберігається на сьогоднішній день, воно не зняте. І тут не може бути ілюзії, що якщо ми говоримо про атакамси, це удари по Криму в першу чергу. І це удари по тому, куди можна дістати в глибині, там, на Луганщині, на Донеччині. А що стосується ударів по території Росії, ну, ці завдання будуть виконувати українські дрони. Своїми силами. Тобто воно не змінюється. Як ця допомога вже впливатиме на бойові дії на фронті найближчим часом? Тому що вже ми бачимо від Інституту вивчення війни інформацію про те, що росіяни відреагували. І буквально ця реакція звучить так, що вони збираються посилювати зараз свої штурми, атаки на фронті до того моменту, поки ця оборона, поки цей пакет військовий не прибуде в Україну. Справа в тому, що і так атаки йдуть серйозні. Тобто Росія і зараз посилила, вони ж зараз теж на межі воюють. Вони воюють на межі своїх наступальних можливостей, вони використовують це. Тобто в цьому плані вони не соромляться, знаєте, щоб тримати щось, готувати щось наперед. Ні. Єдине, що, дивіться, я би от зараз провів такі серйозні порівняння з тим, що відбувається, бо Росія збирається наступати, інтенсифікувати наступ, пришвидшити в кінці травня, на початку червня. Отак вони готуються. І подивіться, як все складається для нас в календарному плані. Для нас це підходить таким чином, що, в принципі, до того часу ми маємо мати певну підтримку від Сполучених Штатів. Для нас складається так, що, в принципі, чеська ініціатива, снаряди за нею, перші партії теж мають прибувати, і європейська допомога. В принципі, Росія вже плани своїх не змінить, вони вже йдуть по, скажімо, вони вже розкачалися, і вони підуть. Вони будуть наступати і зараз, і будуть наступати і в травні, і в червні. Але змінилася для нас диспозиція, тому що у нас з'являється додаткова вогнева міць. Виходить, що ворог лізе, наче, знаєте, як в пастку. Вони не зупиняться, вони будуть лізти. Тобто вони знають, що вже всі бачать, що вони підуть, уже здогадуються, куди вони підуть. Пам'ятаєте, як в лютому 22-го року? Газети, всі видання західні намалювали маршрути слідування росіян. Вони навіть не змінили плани. Вони пішли цими ж напрямками, вони пішли цими ж маршрутами, настільки вони були самовпевнені.
Зараз вони будуть робити те ж саме. Єдине, що змінюється, що сили засобів стане більше, аби їм такий гарячий прийом влаштувати. Тобто вони лізуть в пастку. А чи вистачить сили засобів, щоб я не говорив про якийсь великий контрнаступ цього року, а про якісь, можливо, локальні контрнаступи наприкінці року для України, для Збройних сил України? Локальні, тактичні, так. На великі треба концентрувати більше сил, треба концентрувати, тут потрібні і люди, потрібні і засоби. І, ну, ви ж розумієте, що не тільки поле бою, на війну впливають кілька факторів, два-три. Поле бою – він найважливіший. А далі є ситуація в Росії, ситуація з ударами по тилах, ситуація з дестабілізацією ворога. Це все має впливати. Тобто, якщо нам вдасться об'єднати компонент, відбити атаки ворога, продовжувати діпстрайки по території Росії, зменшувати їхні спроможності там, відкривати простір для ще більших атак і дестабілізувати Росію зсередини, тоді це буде створювати і тло відповідне для переходу в контратаки. Але для великого контрнаступу потрібні сили і потрібна концентрація удару. Пане Олександре, як ви думаєте, після ухвалення американської допомоги Київ не дослухається до гласних або, знов-таки, негласних рекомендацій в Сполучених Штатах перестати бити по російських НПЗ? Бо навіть сьогодні після ухвалення були і далі продовжувались удари. Так, по нафтобазі великій перевалочній в Смоленській області, там везуть якраз от, везуть же ж нафтопродукти, в чому цікавість, з Мозирського НПЗ. По Мозирі не б'ють, по Білорусі, а от туди ж можна, в принципі, це ж на території ворога. І відповідно, в принципі, я думаю, що ця робота буде продовжуватися все одно. Тобто, як би там не було, тут партнерам можна пояснити. Але розумієте, воно ж теж буде носити тимчасове явище. Все дуже просто. Росія, з часом вони прикриють ці об'єкти, тобто вони знайдуть засоби ППО. А яким чином вони їх прикриють? Знімуть звідки з інших. Тоді полетить по інших об'єктах. Тому що в Росії дуже багато різних об'єктів, які треба прикрити, на все не вистачає ППО. І тому вони обирають. І тому вони вимушені обирати. Ну от вони оберуть прикрити НПЗ, відкриють якісь військові об'єкти, наприклад, там склади або аеродроми, полетить туди. Знову ж таки будуть відкривати НПЗ, прикриють аеродроми, знову таки полетить по НПЗ. Це така цілісна комплексна стратегія. Пане Олександре, вчора, коли закінчилося голосування в Конгресі США щодо допомоги Україні, спікер Джонсон вийшов до журналістів і, відповідаючи на перше запитання, от він буквально сказав, що велика частина цієї допомоги, яка передбачається Україні, цей 60-мільярдний пакет, ну навіть більша половина цього пакету, це от саме будуть йти гроші на поповнення озброєнь самих Сполучених Штатів Америки. Що це означає? Що ми не побачимо цих озброєнь? Це означає дуже просто, що якби цього не було, ми б не могли найближчі тижні розраховувати на допомогу США. Бо вони зараз візьмуть зі своїх складів і нам оперативно поставлять після голосування. А потім ці кошти профінансують на виробництво і поповнення своїх складів, ну, замінити те, що вони нам поставили. Але вони цими коштами покривають і те, що вже Україні передавали раніше? Те, що вже поставили, і те, що зараз вони можуть, цих коштів достатньо для того, щоб ми... Ну, слухайте, для того, щоб поставити артилерійські снаряди і ракети до ППО, точно. Це не є десятки мільярдів. І тому це дає можливість, от якраз чому Ллойд Остін, каже міністр оборони США, в нас вже все готово, ми чекаємо рішення. Вони підготували, вони вже порахували, скільки вони вивільняють, скільки потрібно буде замовити, підготували. Більше того, а це наперед готувалося, тому що американські виробники снарядів вже, в принципі, доукомплектували свої виробничі лінії, в Техасі добудовується новий завод, вони вже розраховували, що збільшують на цей рік виробництво. Все було готово, в принципі, все готово до того, треба було тільки кошти, зараз вони підуть. І це дає можливість якраз тому, що ця зброя може швидше постачатись в Україну. Інакше ми б чекали, поки вона виготовиться, інакше було б як з Європою. Гроші виділяються, вони дають, але треба чекати, поки виготовляється, потім везуть. Але разом з тим, це важливий меседж для американських виборців, для них розуміти, що гроші працюватимуть на американську економіку. Абсолютно. Абсолютно. Тому воно так і артикулюється активно. Пане Олександре, давайте від американської допомоги перейдемо до фронту. Мене особисто, коли ми готувалися до цього ефіру, дуже вразило відео, яке оприлюднили десантники, 79-го окрема десантно-штурмова таврійська бригада, як за 6 місяців боїв у районі Новомихайлівки, це Донецька область, невеличке селище, вони знищили техніку. От я зараз
бачимо це відео. Я дивився його, у мене щелепа відпала. От така була реакція, тому що селище невелике, а техніки хлопці знищили за півроку буквально 314 одиниць. І в Фейсбуці вони оприлюднили це відео і додали текст служба зв'язків з громадськістю про те, що ворог, взагалі, щоб захопити цей населений пункт, зосередив на цій ділянці фронту 10 своїх бригад і полків загальною чисельністю до 30 тисяч бійців. 314 одиниць знищеної ворожої техніки. Пане Олександре, де ви таки бачили з часів Другої світової війни, в якому конфлікті довкола невеликого селища? А це немає більше таких прикладів, тому що це безпрецедентно насправді. Ну і, до речі, це от демонструє, бачите, наскільки взагалі роль техніки, вона буде втрачати значення. Дрони будуть виконувати все більшу роль, інші види озброєнь. Тому Росія зараз теж на дрони. От вони танки так, танки женуть, ще все, вони покладають надії, думають, що вдасться прорватись. Але вони теж підключають дрони, вони підтягують інші види, вони все ж таки намагаються артилерію продавлювати, бо бачать, що ну, не вдається. На сьогоднішній день за умови правильної організації лінії оборони прорвати її дуже важко за допомогою бронетехніки. І це для нас теж виклик, до речі, для нашого контрнаступу, для майбутніх дій. Це теж треба враховувати, тому що треба розуміти, що за умови концентрації сил оборони ворога проривати дуже важко. І тому тут треба буде шукати інші рішення, тут потрібна підтримка з повітря, тут потрібно наносити удари масовані артилерією дронами. Ну, у нас же є урок літнього контрнаступу, якраз використання. А безумовно. А Росія зараз наступає так, як ми наступали влітку 23-го року. Єдина відмінність від тому, що вони не рахуються втратами. І вони вважають, що все ж таки кількість неодмінно переросте в якість. От єдиний принцип. І вони вважають, що 314 одиниць втратили, ну, втратять ще 500 при цьому, але все ж таки прорвуться. Ну, тобто це така логіка у них. Вони думають, що як би... Але при цьому ж можна втратити боєздатність власної армії, яка б вона велика не була, але все ж таки, чим більше ти, ну, тим довше ти поновлюєш. Там, до речі, в районі Новомихайлівки, зараз попрошу режисерів, щоб показали мапу, це наш фронт, вона якраз, знаєте, знаходиться між Вугледаром і Мар'їнкою. От зараз ми бачимо, і Вугледар, і Мар'їнка – це такі були населені пункти, про які ми весь минулий рік чули, де росіяни зосереджували свої сили і засоби для того, щоб по трьох напрямках іти. Вугледар, Мар'їнка і Бахмут. Я тоді пам'ятаю Вугледар. Пан Олександр, ви навіть були у нас в ефірі, коли ми обговорювали, скільки росіяни там втратили техніки. Незалежні ресурси це підтверджували графічно, знаходили фото, які локацію, де ця техніка була розташована, знищена російська. Мова йшла про 130 тоді танків і броньованої техніки. Ви можете пояснити, в чому взагалі складність от Мар'їнка, Новомихайлівка і Вугледар, як для атакуючої сторони, як і для обороняючої сторони, тому що виглядає так, що це такий, знаєте, уже могильник російської техніки. Якщо доплюсувати до вугледарівських 130 ще ці 314, то вже тільки довкола двох населених пунктів на цьому невеликому відрізку фронту з півтисячі техніки знищено. Ну, справа в тому, що цей напрямок, він важливий для ворога з кількох причин. По-перше, це висоти. У Росії, знаєте, на російських мапах висоти позначаються окремо, що їх треба брати. Ну, це зрозуміло. Неважливо, який населений пункт. І, відповідно, Вугледар, наприклад, Часів Яр, всі інші висоти, які вони бачать, і розуміючи, звідти вдасться розвивати наступ, вони намагаються їх взяти. Я думаю, що на Вугледарі нас очікує ще пожвавлення бойових дій на вугледарському напрямку. І думаю, що от якраз травень-червень, коли буде пожвавлення наступальних дій, Вугледар буде південною точкою, звідки ворог буде намагатись посунутись, і північною буде Харків. Це вони будуть якраз зараз підтверджуєте свої слова, що так. Вже експерти, в принципі, знають, звідки і аналітики росіяни будуть іти. А ну це, ну, в принципі, це такий мій прогноз. Я думаю, що, ну, це розуміє наше командування, тому що чому вони будуть хотіти, вони прагнутимуть розтягнути нашу лінію оборони на сході. Наступати всюди їм не вдасться, от на сході будуть пробувати. І північна точка буде з Білгородщини на Харківщину, охоплюючий удар туди. І з півдня буде Вугледар. І от відповідаючи про Вугледар, там же ще інші ризики. Зараз лінія залізнична, яка буде йти від Донецька, так, з Ростова-на-Дону, Донецьк, Волноваха, Мелітополь, цей Маріуполь, вибачте, Бердянськ, Мелітополь далі. Вона ж буде проходити через Волноваху. Волноваха – великий залізничний вузол. Росія розуміє, що зараз Україна буде отримувати більшу допомогу. Значить, що? Значить, будуть по цьому вузлу наносити удари для того, щоб там
не відбувався рух залізниці. Відповідно, що треба зробити? Витіснити, тому що там висоти панівні, з яких, в принципі, це можна робити. Тому це ще одна із причин, чому Росія там активізується. І плюс там зараз, ви бачите, що там бойові дії нарощуються. Вони там все ж таки діють, вони там намагаються. І те, що вони рухаються в напрямку Курахового, намагаються розвинути успіх, так. Але ніхто не виключає, що вони можуть піти на південний фланг, на Вугледар. І тому, власне кажучи, оборона там на сьогодні так само дуже важлива. Ну, вона там і триває. І тому там лізуть такі кількості техніки. Це вам і відповідь. Тому вони туди так пруть, тому для них цей напрямок залишається одним із пріоритетних. Пане Олександре, яка ситуація зараз в Кринках на Херсонщині, Лівобережна? Стабільно важка. Стабільно важка, тому що на сьогоднішній день, по-перше, погодні умови, які склалися, вони не дуже сприяють. По-друге, там дуже мало місць, де можна взагалі фактично сховатися. Підрозділи, які виконували завдання, вони і виконують. Там відбулося дещо переформатування морської піхоти і сил ТРО, які там знаходяться. Але сам наступ, сам плацдарм, він не розвивається. Тобто є вузька смуга, яка утримується, яка контролюється вогнем артилерії, контрбатарейна боротьба працює, там дрони дуже добре працюють, дуже добре. Вони наносять удари по арті ворога, по техніці, ті нічого не можуть зробити. Ну і, в принципі, все, що можна сказати на сьогодні. І далі цей плацдарм буде утримуватися? Судячи з того, які є рішення і розвиваються події, так. Але, звичайно, ну, розумієте, це для нас смуга така, яка от плацдарм надії, я його колись не називав, тому що з нього можна розвивати далі наступ на Лівобережжі, але за умови концентрації там сил, засобів. Це, до речі, один із напрямків. Він тут немає жодних секретів, якщо подивитися на мапу бойових дій. Він один із, скажімо так, перспективних з точки зору, якщо ми говоримо про розвиток контрнаступу нашого, українського. Бо всі інші напрямки є, знову ж таки, Запорізький, там укріплена оборона ворога. Далі на південь укріплено. Слабке місце Херсонщина, як була у них, так і залишається, Лівобережжя. І нічого з цим ворог не може вдіяти. А для нас він буде залишатись перспективним, все буде залежати від рішення командування, які будуть ухвалюватись. Ризиковано форсування Дніпра, це ризиковано, рухатися туди ризиковано. Але враховуючи, що ми стільки втримували цей плацдарм і, в принципі, могли його забезпечувати, так, хоч якимось чином. В принципі, я думаю, що якщо ми будемо планувати, якщо наше командування, керівництво буде планувати цей наступ, то цей напрямок буде одним із пріоритетних точно. Пане Олександре, «Нью-Йорк Таймс» вчора вийшло з новиною про те, що росіяни за 2 місяці знищили 5 із 31 американського танку «Абрамс» в Україні. І це мова йде про статистику за останні 2 місяці. Ну, а наскільки ми вже знаємо, спілкуючися з вами, то що танки – це зброя наступу, а ми ж обороняємося. Чому тоді така статистика? Така 5 з 31-го. Ну, ми обороняємося на відкритих ділянках, це нормально. Тобто вони маневрують. Танки маневрують, танки наносять контрудари, і ми, на жаль, їх втрачаємо теж. Немає невразливої зброї. Війна, знаєте, показала, ця війна в Ізраїлі, от подивіться, Меркава, здавалось би, танки невразливі. Але вони теж горять. Хоча говорили про те, що ну так, вони мають репутацію. В сухому залишку ми дійдемо до того, що за підсумками цієї війни і не тільки роль танків на полі бою взагалі буде переглянута. Тому що зараз з'явилося стільки засобів, які, коли ви воюєте з ворогом, який вже може мати безпілотники, не треба навіть мати серйозні протитанкові системи чи артилерії, танк є вразливим. І ось це буде, скажімо так, дилема на майбутнє, що з'явиться на місце танку. Чим будуть воювати, які засоби. Бо, бачите, ми тільки що говорили про російські втрати, скільки вони втрачають бронетехніки. Уявіть собі, скільки в це вкладається грошей, скільки вкладається зусиль, щоб їх виготовити. А потім можна виїхати і на один бойовий вихід, і все, танку нема. А при цьому це шалені гроші, це шалений час, броня і так далі, і так далі. І тому я думаю, що танк, він не зникне повністю, але зміниться його дійсно роль. В кампаніях, в бойових діях, можливо, модифікації танків. Тому що зараз, я вам скажу, судячи, от, як ми діємо, як діє ворог, танками досягти насправді не так багато чого можна. Ви кажете про зміну ролі. Зараз наш колега, військовий кореспондент Андрій Цеплієнко, оприлюднив в себе в телеграм-каналі відео, як змінилася роль «Стугни». Це комплекс українського виробництва, який є протитанковим за своїми
характеристиками, а от хлопці застосували його проти скупчення росіян на фронті. І коли дивишся це відео, то і дивишся характеристики Стугни, то бачиш, що відстань, на яку вона може вражати, це там ефективно це до 3 кілометрів. І тут запитання, чому росіяни так фрівольно себе почувають, будучи так близько до наших позицій, чи, можливо, є якась інша відповідь, коли дивишся це відео, що це наші хлопці якось розвідувально підійшли десь на в якусь висоту і звідти тихенько по ним відпрацювали. Та й добре, що так почуваються. Нехай так і почуваються. Дуже спокійно. Розумієте, недооцінка, російське командування багато в чому недооцінює Україну досі. А ця недооцінка нам грає на користь. Важливо, щоб з цієї недооцінки не було потім переоцінки нашої, а одразу перейшло до стану страху, щоб у них виникав страх. От коли вони знали, що десь може бути українська захистка чи українці, щоб вони починали боятися. От до цього стану потрібно дійти. Тобто нам перескочити ось цей стан, коли вони почнуть нормально оцінювати, вони все одно не зможуть. Бо для них це значить переступити через себе, визнати, що вони не, що вони десь недоопрацьовують, а щоб почали боятися. І тому зараз от проходить такий стан. Таких випадків є багато, коли вони нехтують заходами безпеки, коли є на відкритих ділянках, їх виявляють і наносять по ним удари. І це, ну, протитанковий засіб спрацював прямим наведенням, видно, навіть без підсвічування лазерного. Дуже вдало, та й все. Пане Олександре, ще хотілося б ваш фаховий коментар отримати з приводу вчорашньої події про вбивство поліцейського. Сухопутні війська підтвердили, що це були їхні військові. І багатьох виникли взагалі запитання, а який порядок поводження зі зброєю, якщо військовий перебуває у відпустці? Чи він має зброю при собі, чи він залишає її в частині? Чи завжди ти, коли бачиш військового, маєш розуміти, що в нього зброя його? По-перше, є порядки обов'язково, є статути, є правила поводження зі зброєю. Зброя залишається. Тобто, коли військовий не виконує завдань, він має перебувати без зброї. Це просто, якщо він їде в відпустку, все, крім тієї зброї, яка є особисто зареєстрована в межах дозволеного законодавством порядку, яку він може мати при собі постійно, нагородна зброя, інша, тобто, так, тобто це все, будь ласка, це все ви можете носити там з урахуванням, це не можна. Ну, у нас, я вам скажу так, у нас практично щодобово, якщо подивитися на зведення, які дає Національна поліція і не тільки, є випадки, коли відкривається провадження за 263 статтею Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю». І це саме питання, коли на блокпостах можуть зупинити автомобілі, от якраз перевірити. Там можуть бути зброя, яка... Але не має бути зброя. Немає. Там можуть бути гранати, тим більше не мають бути. Ну, слухайте, коли автомобіль зупиняють в Тернопільській області, а там лежить 10 гранат. Питання, для чого так далеко від бойових зон бойових дій ці гранати? Кому, куди вони їдуть? І тому це, знаєте, це питання дуже глибше, за як про яке я говорив ще до початку повномасштабного вторгнення, але мало хто чув, що нам критично важливо створити військову поліцію замість служби військової служби правопорядку, а військову прокуратуру і суди, які на момент воєнного стану, нехай будуть не воєнні суди, щоб нам ніхто не говорив, що в нас там порушення демократії, а нехай будуть колегії суддів, які розглядають ось такі провадження. Для того, щоб нам так само забезпечувати тут правопорядок. Армія – це і сили оборони, це велика кількість людей. Ці люди, вони теж різні, абсолютно. І є люди-герої, які ризикують, є просто, які сумлінно виконують свої обов'язки. А є ті, хто з тих чи інших міркувань готові щось вивезти кудись, можливо, продати з іншою метою. Ну, це завжди так буде. Будь-яке суспільство не ідеальне. І армія – це свого роду суспільство. Завжди там є хороші, будуть не дуже хороші і будуть погані. І от для того, щоб цих поганих і армія не асоціювалася з цими поганими, треба постійно наводити правопорядок. Це, до речі, рекомендації американців, це рекомендації британців, це рекомендації НАТО по стандартах, що нам потрібна військова юстиція. І те, що в нас її ще повноцінно немає, і породжує запитання, а як поліцейські мали діяти? А чи мали вони викликати військову службу правопорядку? Затримати і так далі. Злочини розслідує ДБР, наприклад. Це теж, ну, це цивільна структура, а тут треба специфіку враховувати. От мені здається, нам зараз цього не вистачає. А от те, що в Україні з'явиться військовий омбудсмен, це перший крок до такої організації системи? Тому що от мені позавчора і в четвер прийшло одразу два повідомлення від ombudsman.ua. Якщо вам відомо про випадки порушення прав військовослужбовців, то звертайтеся до офісу омбудсмена за такими-то телефонами. Бачимо, що система вже почала працювати. Система почала реформувати.
формуватися? Це теж, в принципі, вимога і НАТО, і стандартів. І ми маємо до цього теж йти. Має бути уповноважений захист прав військовослужбовців. Куди чи солдат, чи офіцер може звернутися і отримати гарантовану допомогу. Питань є маса. Це дуже той випадок, питань. Коли в Чернівецькій області напали на співробітника ТЦК. Та випадків маса, насправді. Ви знаєте, це ж те, що ми публічно чуємо, це тільки те, що доходить до ЗМІ. Є випадків побутових дуже багато. А скільки випадків зараз виплат, коли в штаті чи поза штатом військові? Дуже багато є ситуацій допомоги. Я вже не кажу про ветеранів, але це Міністерство ветеранів у нас є, яке має опікуватися. Дуже багато речей, де треба надавати різного роду допомогу. І це один із елементів якраз цієї військової юстиції. Ще військові радники у міністра оборони, юридичні радники, у головнокомандувача. Ціла система є розроблена, і вона функціонує в країнах НАТО, функціонує в Ізраїлі. Нам треба просто перейняти і взяти на наші умови, бо це уже перевірено в бойових діях неодноразово. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1.